В Україні з початком холодів і відключенням світла кількість пожеж збільшилась майже вдвічі. Найчастіше причиною займання стають вибухи туристичних газових пальників. Зокрема, протягом минулого тижня такі випадки були зафіксовані на Київщині, в Одесі, Житомирі та на Волині. Як запобігти нещастю, розкажемо далі у сюжеті. У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, що наразі основними причинами пожеж є коротке замикання електричних приладів, спричинене перевантаженням електромереж та порушення правил безпеки під час облаштування печей і туристичних газових пальників. За словами прес-офіцера ДСНС України Олександра Хорунжого, якщо порівняти перші тижні листопада з груднем, то кількість займань через вибухи газових балонів зросла майже на 100%. Навіть маленький балон газу може призвести до серйозних наслідків. Коли використовуємо газовий пальник, перед цим обов'язково перевірте цілісність балона за допомогою мильного розчину, щоб там не було бульбашок, і це буде сигналізувати про те, що з балону виділяється газ. Це небезпечно. Перевірте з'єднання. Зберігайте газові балони подалі від дітей, проведіть в ігровій формі інструктаж дітьми. Найчастіше пожежі трапляються у багатоповерхових будинках, де користуються електричними плитами. У періоди відключення світла люди гріють воду або готують їжу на туристичних газових пальниках, що призначені для використання на свіжому повітрі. Тож, якщо ви вже готуєте вдома, приміщення повинно добре провітрюватись і мати вентиляцію, рекомендують у ДСНС. Це газовий пальник. Сюди під'єднується балон. А ми фіксували багато випадків, коли ставлять здоровенну кастрюлю або сковорідку на газовий балон. Що робиться з сковорідкою або з кастрюлею? Вона нагрівається. Відповідно, тепло від сковорідки передається на відкритий газовий балон. Що робиться з газовим балоном, коли на нього діють відповідні високі температури? Газ розширюється і стається вибух. Пальники бувають різні, і до кожного з них потрібен свій балон. Є система для готування одразу зі своїм легким казанком. Щоб готувати на ньому в іншому посуді, потрібно купувати спеціальний перехідник. А от на виносних пальниках з довгою трубкою подачі газу можна готувати у великій тарі на всю родину. Головне – відставити балон подалі. Є й пальники на дешевші балони зі спеціальними закрутками. Проте кожен вид призначений для одноразового використання, і перезаправляти їх заборонено, тому що їхні клапани розраховані не тільки на випуск газу. Деякі випадки були, що коли хлопці перезаправляли газ, це типу економно, але потім просто він взривається чи починає травити. І ви одразу не зрозумієте, а якщо ви там десь в наметі ночуєте, чи там в кімнаті у вас буде газовий балон, то він буде просто поступово випускати газ, і це вже опасна ситуація. Також газові балони не можна зберігати у холодному місці, наприклад, на балконі. Адже коли ви внесете їх у тепле приміщення, газ почне розширятися і може вибухнути. Тому для балонів варто обрати місце подалі від сонячного проміння, тепла, холоду, а ще й дітей. Біля плити таке, ну, його зберігати не потрібно. Бо що, ну, якщо ви там щось будете готувати і завтикаєте його прибрати, то, ну, це може призвести до вибуху. Зазвичай просто в шкафчику на кухні чи десь під столом, там, в темному місці. І все ж, якщо ви вже облаштували вдома туристичну станцію для приготування їжі, рятувальники рекомендують подбати і про вогнегасник. На першому етапі загасити пожежу можна порошковим або вуглекислотним вогнегасником. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».